Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Понад 40% виборців, це 330 156 осіб, станом на 15-ту годину проголосували на Тернопільщині. Результати голосування по округах такі. У 163-му окрузі з центром в Тернополі проголосували понад 71 тисяча виборців. У 164-му окрузі з центром у Збаражі проголосували більше 66 тисяч осіб. У 165-му окрузі з центром у Бережанах проголосували майже 71 тисяча виборців. У 166-му виборчому окрузі з центром в Теребовлі проголосували понад 65 тисяч. У 167-му окрузі з центром в Чорткові проголосували більше 56 тисяч осіб. Наступні дані щодо активності голосування виборців на Тернопільщині оприлюднять о 20-й годині, повідомили голови цих окружних комісій. Всього можуть голосувати на Тернопільщині понад 813 тисяч осіб. У попередньому турі проголосували понад 530 тисяч. В області діє 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах. В Україні активність виборців на 16-ту годину становить 42%. Повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Голосувати можуть 30 мільйонів 300 тисяч виборців. 31 березня у першому турі проголосували майже 19 мільйонів виборців. В Україні діє 199 округів, 29 тисяч 888 виборчих дільниць. Дві години тому завершили голосування в посольстві України в Малайзії. Там діяла дільниця номер 900052. У списку виборців 125 осіб. Проголосували 105 виборців, а це 90%, повідомила голова комісії Майя Вейерс. Різниця в часі між Україною та Малайзією – 5 годин. У першому турі проголосували 106 осіб. Сейчас второй. Сейчас другой. А дві години тому розпочалося голосування в Сполучених Штатах Америки. Майже 11,5 тисяч українців зареєструвалися на дільниці 900090, яка знаходиться в Генеральному консульстві України в Нью-Йорку. О 10-й годині за американським часом, 17-й за київським, проголосували на цій дільниці 100 осіб. Голосували і представники громадської організації «Нова українська хвиля», які приїхали із Пасейку, повідомив член громадської організації «Нова українська хвиля» Андрій Рівний. Дорога українська громада, ми сьогодні знаходимося на закордонній виборчій дільниці в Нью-Йорку щодо повторного голосування у виборах президента. Хотів би побажати всім нам мудрості у нашому виборі і пам'ятати одне – Україна є, була і буде. Не проспімо Україну, пам'ятаємо, що ми є українці. Слава Україні! Героям слава! Всього в Америці діє 4 виборчі дільниці із центром в Чикаго, Нью-Йорку, Вашингтоні та Сан-Франциско. У попередньому турі 31 березня проголосували в Сполучених Штатах Америки 2998 виборців. Понад 100 виборців в Тернополі, які не знайшли себе у списку виборців під час попереднього туру президентських виборів, сьогодні вперше голосують. Одна із них – Тамара Вощило. Дівчині 21 рік, і це її перше волевиявлення. Це Тамара Вощило. Вона уперше йде на вибори. Голосує на дільниці номер 611-161. Добрий день. Добрий день. Звіряємо дані з паспортом, людина розписується і записуємо в контрольному талоні. Прошу вам талончик і проголосуйте, за кого ви вибираєте. 5А, а ви дивитесь на 5. Рада подала, а ми там вже цей такий аналіз не ведемо. Я дуже серйозно віднеслася до голосування, тому що це мій перший вибір, і я вважаю, що кожен голос – це майбутнє нашої країни. Зі своїм кандидатом я визначилася ще перед першим туром. Я дуже рада, що мій кандидат пройшов також у другий тур, і свій голос я віддала за нього. Я свій вибір робила сама на основі програм і на основі того, чи я довіряю даному кандидату, чи ні. Це кадри, зняті 11 квітня. У цей день Тамара Вощило реєструвалася у відділі ведення Державного реєстру виборців, оскільки під час попереднього туру виборів її даних у реєстрі не було.
Ми перевіряли її в базі, чи дійсно її немає. Її немає, вона пише заяву на включення, де вказуються свої дані. Під ми не саме вона буде в списках на своїй дільниці за своєю адресою. Назва вулиці, номер будинку і номер квартири. Там де крапочка. Чому мене в списках не було, я справді не знаю. Можливо, тому що я мала голосувати в перший раз, і через це мене в списки не внесли. Я це помітила ще раніше, перед першими виборами, перед першим туром. І, на жаль, я не встигла податися в списки виборців, тому що вже було запізно. Є багато різних випадків. Один з них, коли виповнюється 18 років, можливо, не подані до реєстру. Можливо, не подали раніше ЖЕКи чи ОСББ, які мали це надати. На 11-ту годину на дільниці номер 611-161 проголосував 221 виборець із 2347, каже голова дільничної виборчої комісії Петро Гуцалюк. Бюлетенів, точніше, 2368, виборців 2340. Додаткові бюлетені у нас є, якщо хтось зіпсував бюлетень, відповідно видається додатковий бюлетень. На 11-ту годину, каже Петро Кедалюк, порушень виборчого процесу на дільниці не було. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. На вулиці Копарника в Тернополі знаходиться виборча дільниця номер 61-11-12. Вона розташована в приміщенні Української гімназії імені Івана Франка. Це одна з великих дільниць, до якої належать 11 вулиць міста. Там зараз перебуває Ірина Терлюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Ірино, розкажи, скільки виборців проголосували на дільниці та чи немає порушень? Так, дано, ми знаходимося зараз на дільниці номер 112, і на 17-ту годину тут вже проголосували 1040 виборців із 1877. Про це нам повідомив Олег Малівський, голова дільничної виборчої комісії. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а скільки бюлетенів у вас було, і чи це однакова кількість з кількістю виборців? Значить, бюлетені у нас завезли 1888, на 11 більше, ніж у нас є виборців. Тому що дають завжди запасні. Всяке може бути, можуть зіпсувати. Це для того ми отримуємо більшу кількість. Чи були у вас випадки, коли псували бюлетені, і чи взагалі фіксували якісь порушення? Значить, на даний момент порушень у нас немає, скарг немає, і бюлетені не псували. Все йде чітко, виборці голосують активно, особливо досить в другій половині дня. Більше 50% вже виборців проголосували. Також тож у цій дільниці перебували спостерігачі від Угорщини, і зараз тут є спостерігачі від Сполучених Штатів Америки. Дякую, Ірино. З нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Ірина Терлюк з виборчої дільниці номер 61-11-12. Тернопільські військовослужбовці в другому турі голосують на виборах президента України в районі проведення операції об'єднаних сил на території Луганської та Донецької областей. Голосування проходить на спеціалізованих дільницях. Станом на 16-ту годину, за словами прес-офіцера військової частини А-32-15 Юрія Кульпи, проголосували більше 80% від загальної кількості виборців. Що стосується тернопільських військових, на цю годину вже практично усі скористалися своїм правом та проголосували. Порушень під час голосування не було, усе проходило прозоро у відповідності до правил та дотримання законів України. 345 виборців із 3600 зареєстрованих проголосували на виборчій дільниці в Любліні у Польщі. Це дані на 15.30, про які новинам повідомив голова дільничної виборчої комісії Віктор Свінціцький. Дільниця знаходиться в приміщенні Генерального консульства України в Любліні. Серед виборців – тернополянка Мар'яна Кріль, яка зараз працює в Польщі. Я голосувала в місті Люблін, приміщенні Генерального консульства України в Любліні, і вранці близько 10 години ранку за польським часом, тобто це 11 за українським, на дільниці практично не було виборців, дуже мало людей. Порівняно з попереднім першим туром, то я можу сказати, що мало людей проголосувало, досить мало на той час. Але зараз складно мені сказати, як зараз ситуація виглядає, але за моїми теж спостереженнями, спілкуваннями, то багато людей, які голосували в першому турі, походять з України, то вони все-таки в другому турі голосують в Україні, оскільки сьогодні Великдень за Григоріанським календарем.
У Польщі діють 4 виборчих дільниці – у Варшаві, Гданську, Кракові та Любліні. 31 березня на виборах президента України в Польщі проголосували 7795 осіб, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Українська громада в Італії теж голосує в другому турі виборів президента України. Там створено 4 виборчі дільниці – 2 в Мілані, 1 в Неаполі та 1 в Римі. На дільниці номер 900031 в Римі станом на 16-ту годину проголосували 1500 виборців із 8129 зареєстрованих. Про це новинам повідомив заступник голови виборчої дільниці Володимир Боровик. 31 березня в Римі під час першого туру проголосували 2069 виборців з 8012 зареєстрованих. Загалом в Італії в першому турі проголосували 5312 осіб, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. До закордонного виборчого округу входить 101 дільниця. На них у першому турі президентських виборів 31 березня проголосували майже 55 тисяч осіб. Було зареєстровано майже 435 тисяч виборців. У Тернополі 880 осіб зареєструвалися як ті, хто не може пересуватися самостійно, повідомила начальник відділу Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. До цих виборців мають прийти члени дільничних виборчих комісій за місцем реєстрації зі скриньками для голосування. Виборець з інвалідністю Олександр Башта був у списку людей, які не можуть пересуватися самостійно. Він приїхав проголосувати на виборчій дільниці номер 61-1093 у Кутківцях. Як це було, дивіться у сюжеті. Дружина Ірина, інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій Василь Колісник і поліцейський Петро Мороз допомагають Олександру Башті заїхати в приміщення виборчої дільниці. Олександр Башта просить голову дільничної виборчої комісії Ярославу Вареницю викреслити його списку тих, хто не може пересуватися самостійно. Ви мусите йти в відділ реєстрації, написати заяву, що ви не хочете. Хочу бути, як всі, хочу туди кидати. Так неправильно. Я весь час, скільки я себе пам'ятаю, а я на візку вже 28 років, я весь час сам приїжджаю. Це, знаєте, такий процес соціалізації. Єдине, що вони ніяк не можуть мене викрити з списків, що чомусь вважають, що от якщо я на візку, то я обов'язково маю бути десь там в списку, де маю прийти з тої скриночкою. Я весь час приїжджаю. На дільниці номер 611-093 зареєстровано 2207 виборців. 13 людей не можуть пересуватися самостійно. Секретар дільничної виборчої комісії Людмила Кардинал розповідає, як вони голосують. Ми спеціально зробили цю більшу кабінку номер 1. Бачите, ці вужчі, а ця більша. Тобто, якщо людина чи на інвалідному візку, чи, можливо, їй важко пересуватися, ця кабінка номер 1, ми рекомендуємо туди. Якщо є з ним родичі, то вони йому допомагають. От, ми можемо просто показати, де кабінка знаходиться, а остальні – то тільки, хто присутній з ним. Члени виборчої дільниці не мають права втручатись. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. На виборчій дільниці 61-1093 в Кутківцях порушень не зафіксували, повідомив поліцейський Олександр Далибожик. За словами начальника управління соцполітики Тернопільської міськради Володимира Сулими, в Тернополі 11 тисяч людей з інвалідністю. На дільниці номер 610907 в селі Великі Гаї Тернопільського району на дому проголосували 40 виборців. 9 з них – особи віком від 90 до 95 років. У списку виборців серед довгожителів – Мирослава Жминда. З нею спілкувалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Члени дільничної виборчої комісії йдуть до будинку на вулиці Галицькій, 64 у Великих Гаях. Тут мешкає Мирослава Жминда. Жінка голосує на дому. Сьогодні їй виповнилося 94. Прошу заходити, доброго дня. Слава Ісусу Христу! Член дільничної комісії Наталія Захарко вносить дані у списки виборців та вручає Мирославі Жминді бюлетень для голосування. За кращого, щоб він дбав про молодь і про старих людей, про робочих, щоб попідносив пенсії, щоб підніс зарплати людям, щоб діти жили наші кращими. Дай Боже, щоб зробив все для народу, для слави Україні.
Мирослава Жминда розповідає, вперше голосувала 8 лютого 1946 року. Тоді обирали кандидатів до Тернопільської обласної ради. Ну, я тоді була перший раз голосувала. Я була тоді в виборчій дільниці, бо я працювала в сільській раді фінагенткою. І навіть і голосити, що тоді район наш був в Миколинцях, то ще відвозила тоді ті голоси в Миколинці, і там ми ще рахували. Членом дільничної виборчої комісії Мирослава Жминда була 5 разів. Вона не пропустила жодних виборів. Каже, сьогодні сама збиралася йти на виборчу дільницю до клубу та підвело самопочуття. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. На дільниці номер 610907 у селі Великі Гаї Тернопільського району станом на 17 годину проголосували 1100 осіб. Зареєстровано 1967 виборців. Це вся інформація на цю годину. За процесом голосування, явкою виборців та порушеннями під час голосування стежте на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль у день виборів.